від 10 до 200 тисяч доларів США. Грантові кошти відтепер доступні для бізнесу Закарпаття. Програму USAID «Конкурентноспроможна економіка України» презентували в Ужгороді. Запросили представників бізнесу як місцевого, так і релокованого, аби донести нові можливості та перспективи для розвитку. Почути інформацію стосовно яких гранти є, що треба для того, щоб його отримати, які дії треба з нашого боку. Ну, тобто ми релоковане підприємство, ми зацікавлені в тому, щоб тут стати на ноги дуже твердо і рухатись вперед. Дуже цікаво цю концепцію довести, тому що Закарпатська область при переселенні 400 тисяч людей, потрібна відбудова значної інфраструктури, будівництво нових шкіл, житла. І якраз концепція нашого індустріального парку – об'єднати всі компанії, котрі з цим можуть бути пов'язані, і щоб комплексно, надаючи робочі місця нашим громадянам, і релокованим особам, і переміщеним особам, щоб ми могли це комплексно і в значному здешевленні це побудувати і зробити. Долучилися також і підприємці з інших регіонів України, аби поділитися досвідом успішної участі у грантових програмах. Рослинна косметика. У нас було до війни виробництво бучі. Під час війни буча була в окупації, виробництво було розграбоване, частково зруйноване. І ми релокувалися у Львів за допомогою програми USAID, щоб розповісти оцей шлях, який ми пройшли, розповісти підтримку, яку надає цей партнер. І наскільки це дуже важливо зараз, в даний момент, і під час війни, і взагалі потрібно працювати, особливо зараз. Ну і надихнути людей, не сидіти на місці, працювати для країни. Організатори презентували основні кейси програми, умови участі та розставили акценти у написанні грантів. Головною задачею тилового регіону є це підтримка економічного тилу, тому що ми всі розуміємо, в якій ситуації ми живемо. І для того, щоб країна функціонувала і забезпечувала Збройні Сили України, нам треба утримати бізнес і створити робочі місця для тих внутрішньопереміщених осіб, які приїхали до нас в область. Тому ми намагаємося залучити чим побільше сюди донорських організацій, для того, щоб була підтримка грантових проектами для малого і середнього бізнесу. Гранти у рамках цієї програми доступні за такими напрямками, як підтримка бізнесу, зокрема, релокація, відновлення виробництва та продажів, фахові консультації, а також для підтримки експортних альянсів, жіночого та сімейного підприємництва та торговельних заходів типу івентів, бізнес-конференцій і сприяння діалогу влада-бізнес.